На радіо НВ. Про легалізацію азартних ігор поговоримо зараз у гостєвій студії нового ранку. 14 липня Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Документ підтримали 248 народних обранців. Минулого четверга у свіжому номері журналу НВ вийшла стаття, яка називається Гра в легалізації автор матеріалу Іван Берстюк сьогодні у нашій студії. Тож поговоримо обов'язково. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол таблетки від головного болю. Отож, справді в нашій студії наш колега, економічний редактор видання НВ Іван Верстюк. Доброго ранку. Дякую, що наживо з нами. А доброго ранку, скучі за редакту. Доброго ранку, слухачі радіо НВ. Дійсно чудова нагода завітати до редакції під час цієї. Коронавірусної пандемії радий бути. Ну що ж, у мене ж перше ж запитання: я точно розумію про себе, що, ну, наприклад, колись була мулька, що якщо ти в Вегасі і не зайшов у казіно, то ти, типу, не був у Вегасі. Я в Вегасі був один раз, я зайшов до казіно, яке було прямо в нашому готелі. Я витратив два бакси, не більше. Я їх моментально програв в якомусь автоматі і на цьому заспокоївся. Мені це не цікаво, але я розумію, що Вегас побудований як величезний. Місто з багатючими готелями і інфраструктуру саме завдяки казіно, бо там в пустелі нічого інакшого й бути не могло. От зараз Україна може зможе похвалитися своїми Вегасами чи з, з того, що ти знаєш про законопроект, там ну не про Вегас ідеться, а про щось інше. Є всі причини вважати, що прийнятий парламентом законопроект призведе. До будівництва маленьких вегасів, скажімо так, навряд чи там Київ, чи Одеса, чи Трускавець за один рік перетвориться на Лас-Вегас. На це потрібні роки, на це потрібні зусилля, привернення туристів, інвестицій, будівництва інфраструктури, але зроблено великий крок, тому що йдеться не про створення ринку азартних ігор йдеться про його легалізацію. Він існував весь цей час. Перше легальне казино з'явилось в Києві в 91-му році в готелі Київ, е, і до 2009 року ринок ігор діяв, Доки е, він не став як кістка в горлі уряду Юлії Тимошенко, яка його заборонила, і він перейшов в нелегальну площину. А, а до речі, до речі, там цікава склалася ситуація, тому що Юлія Тимошенко, прем'єрка проти президент не готовий був до такого кроку, але вето подолала Верховна Рада вето президента. Е, це це був саме той час 2009 рік. Коли було загострення між Юлією Тимошенкою та Віктором Ющенко в їхніх стосунках, і це для них був принциповий момент. Ющенко був, попри все, все ж таким проринковим президентом за ринкові механізми. В той час, як Тимошенко ще тоді починала риторику про національне багатство. Давайте не розбазарювати стратегічні активи, ось ці всі справи. І на цій, на цій хвилі вона заборонила ринок Азарних ігор єдине що вижили лотереї лотереї продовжували існувати а весь інший ринок і казино і зали ігрових автоматів, і букмекерські контори вони пересунулися в такий сірий простір неврегульованих законодавством комерційних відносин. Звідки ось зараз парламент, фракція Слуга народу намагається його дістати. Але от потрібно пам'ятати, що законопроект був зареєстрований ще в грудні минулого року, і до його прийняття пройшло більше ніж півроку. Я спілкувався. Вався з керівництвом фракції Слуга народу з Євгенією Кравчук, заступницею голови фракції, питав, чому ж так важко і складно йшло прийняття цього законопроекту. Вони пояснюють, що чимало сил. Бізнесових сил лобіювали, а те, аби цей законопроект був прописаний вигідніше для бізнесу, ніж для держави, щоб акцент був зміщений саме на те, щоб задовільнити потенційних гравців азартного ринку, а не інтереси платників податків. І в цьому ключову роль зіграв Михайло Сакашвілі в травні. Він отримав свою офіційну посаду. Голови виконавчого комітету реформ Асакашвілі, будучи президентом Грузії, відродив і побудував азартний ринок в Грузії, створив з Батумі столицю Чорноморських казино, і тому так само він в Україні лобіював ідею легалізації. Казино та інших азартних ігор. І Він написав звернення до Верховної Ради, закликаючи депутатів пришвидшити роботу, прийняти закон, розкритикувавши його там окремі частини. І він став драйвером ось цього процесу. Напевно, це перша така велика справа, яку зробив Саакошвілі на своїй офіційній посаді. Це легалізація ринку казіно. Добре, а що нам дає підстави говорити про те, що змусить бізнес азартних ігор вийти із тіні? Річ у тому, що законопроект насправді достатньо ліберальний, там не йдеться про якісь шалено дорогі ліцензії. На, на азартну діяльність, наприклад, щоб відкрити казино, потрібно заплатити приблизно 280 мільйонів гривень за п'ятирічну ліцензію. Це небагато. Але лише ну, так то, бо, не, ні, ну, це мільйон доларів за п'ять років, 200 тисяч доларів за рік. Якщо казино можливі в п'ятизіркових готелях, то напевно в цьому є якийсь економічний зиск. Да? А, так, і найважливіше, що. Простимульоване будівництво нових п'ятизіркових готелів. Тобто, якщо і бізнесмен інвестор будує з нуля п'ятизірковий готель в Києві чи в недостатньо розвинитий території, мінімум на 150 номерів, то він автоматично отримає безкоштовну десятирічну ліцензію на казіно. Це дуже важливо, тому що я поспілкувався спілкувався з багатьма київськими готельєрами. Це, наприклад, Єлизавета Юрушева, яка керує готелями Фермонт та Рів'єра. Це керівництво готелю Хілтон. І ось вони всі кажуть, що ринок хоче ожити, тому що коронавірусна криза вона вбила ринок готелів, забравши всіх відвідувачів. І потрібен якийсь стимул, щоб українська. Київська, одеська, харківська готельна індустрія відродились, їй потрібен якісь інвестиційний стимул. Оце запровадження ринку казино та азартних ігор, покер клубів. Це все трошки оживить, оживить ринок, тому що ну дивіться, кожен, хто там ну, ще напевно до пандемії літав з Європи до Києва. Часто повертаючись на літаку, бачив, як цілі групи європейських туристів, чоловіків, жінок їдуть на вихідні в Київ, щоб там потусити, посидіти в ресторанах, відвідати футбольний матч. Провести гарно час. І для цієї аудиторії можливість зайти до казино та зробити ставку є надзвичайно важливою. Е, для, для туристів це продукт, який може їх залучати до України. Тому що е, не тільки ж да, йти дивитися Софію Київську, треба потрібно і якісь е, інші розваги. Е, потрібно, щоб... Ну люди хочуть адреналіну. Адреналін. коли тобі от так цікаво чи випаде там твоя циферка, якщо ми говоримо про рулетку. Я зараз ще трошечки. Про законопроект. Одна з частин, чому його треба було легалізувати, цей ринок. Тому що він справді існував, але існував у сірому, а то й чорному вигляді. А це означає, що хтось обілечував тих же ж самих власників гральних клубів там, чи казіно. І це зазвичай приписували силовикам. Тобто, це була така специфічна сфера, яка, оскільки нелегальна, але працює, значить ти просто башляєш комусь. І тебе не чіпають. От наскільки ця схема має, може зараз змінитися? По перше, а по-друге, наскільки на твою ну за твоїми знаннями було антилобі широке, щоб воно продовжувало лишатися сірим? річ у тому, що зараз не дуже вигідно залишатись в сірій зоні, але да, напевно, рано радіти, що сірий ринок поборено. В чому тут справа? Зараз держава отримає онлайн моніторинг всіх азартних ігор не одразу, але як тільки він буде побудований, на це піде напевно кілька років. І держава, спеціальна комісія з регулювання ринку азартних ігор, бачитиме алгоритм, як відбувається виграш. Тобто ймовірність ставки, вона буде буде регулюватись державою, коли ти приходиш в тіньове казіно, ймовірність твого виграшу регулюється власником цього закладу азартних ігор. Комп'ютерного клубу чи букмекерської контори, чи ще чогось. І тому твої шанси виграти набагато менше. Тобі, як е е гравцю, як азартному гравцю, набагато вигідніше піти в легальне казіно, це збільшує твої шанси виграти. Це основ основне. Е з приводу лобізму в законопроекту, е головні лобістські зусилля йшли зі сторони лотерей. Е з одну, з одну з цих. Е Лотерей УНЛ, Українська національна лотерея, за даними, наприклад, розслідувального проекту «Бігус.Інфо» контролював екс нардеп Олександр Третяков. Він був мажоритарником блоку Петра Порошенка від Святошинського району Києва. Відповідно, політики, які контролювали сірий ринок азартних ігор, вони відійшли в минуле. Вони не мають зв'язків там з Володимиром Зеленським, зі слугою народу, з Кабміном Шмигаля і тому їх посу. Унули, але лотерейні компанії лотерейні організації чинили спротив, в тому як писався законопроект, і завалювали проходження документу законодавчим спамом. Близько трьох з половиною тисяч поправок подали депутати до цього законопроекту, щоб його заблокувати. І тому депутати слуги народу вирішили. Виділити в окремий документ врегулювання ринку лотерей, і про лотереї в цьому законі законопроекті не йдеться, але треба сказати, що відверто лотереями ти не простимулюєш відновлення економіки, лотереями ти не простимулюєш будівництво інфраструктури. Набагато важливіше було врегулювати ринок казино, тому що ось як ми правильно сьогодні казали Вже що з пустельного штату Невада, де не росте навіть бур'ян. Фактично утворив, утворився бізнесовий великий центр, бізнесовий хаб розваг в місті Лас-Вегас, і спеціально під місто Лас-Вегас, штат Невада, ввів пільговий податковий режим і створив ринок обсягом в 10 мільярдів доларів щорічно, який платить податки до місцевого бюджету Невади, і оплачує видатки на школи, на лікарні. Фактично, вся вся Невада вона живе за рахунок оцього казино. Прибли. Лизно щось подібне намагається скопіювати Україна, якщо говорити про те, де ж можуть виникнути українські Лас-Вегаси, великі або маленькі. А чекайте, а давайте я ще спитаю: а скільки грошей із легалізацією грального бізнесу, які прибутки отримуватиме держава? Я думаю, Є вже про рахунок. Скільки грошей ми можемо отримати? Якщо Вегас це 10 мільярдів доларів на рік, то Україна скільки зможе депутати слуги народу рахували модель, за якою. Продаж ліцензії, також податкові надходження від азартних ігор складуть від 2,5 до 4 мільярдів гривень на рік. Але в мене також були альтернативні підрахунки центру економічної стратегії. Це такий дуже поважний експертний ліберальний київський центр. Вони підрахували модель азартного ринку, яка може генерувати 10 мільярдів гривень надходжень на рік. Це дуже суттєва сума. Майдине, що треба сказати, що не одразу да це не вперше ж рік ринок генеруватиме е, такі податки, тому що по доподаткування азартних ігор ще треба буде врегулювати, прийняти окремий законопроект. А поки що компанії, які хочуть відкрити покер-клуб чи букмекерську контору, офіційно вони платитимуть 18% податку на прибуток, е, і в такі такі в них будуть стосунки з українським бюджетом. Івана, mm -hmm. я зараз невеличку паузу пропоную зробити. Ми підемо на новини, разом їх послухаємо. Потім повернемось до цієї студії. Якраз із питання, а де все це можна побудувати, розбудувати в Україні, оскільки ви вже зачепили цю тему. Звичайно, також цікаво. Так, а куди їхати, mm -hmm. заробляти швидко? Гроші. Треба буде їхати. Так, ну і друга так, так. частина. Нам уже навіть в Viber активно пишуть в прізвище Баума. Борис Баум, і от його історія теж має безпосередній стосунок до теми легалізації азартних ігор. Але це все в другій частині нашої розмови. І на Марецька з свіжими новинами зайшла до студії, Значить, треба її послухати. Що ж, ми повертаємося до гостявої студії ранок. нового ранку. На радіо НВ. Про І легалізацію азартних ігор давай яду розкажу. Ми говоримо сьогодні в гостійній студії. У нас у гостях Іван Верстюк, економічний редактор НВ. І продовжуємо спілкування. На цю частину ми запланували поговорити, по-перше, про те, куди треба буде їхати шукати українські версії Лас-Вегаса. Ну і друга частина, я при чому з неї почну, Борис Баум. І сама по собі комісія, яка контролюватиме діяльність закладів азартних ігор. щодо цієї комісії, щодо складу цієї комісії, хто призначає, кому вона підзвітна і чи можливі там якісь мутки і щось таке, це було одне з най ну, таких найгостріших питань, принаймні для мене, тому що якщо ти впровад чи відроджуєш якийсь сектор, а там раптом хтось його контролює так, щоб він контролював тільки для себе, то, то це напевно така трошки хитра історія. От як це буде зараз, до чого дійшли, і яке враження від того, від того, якою буде комісія, і яка там роль Бориса Баума? О, від, від початку Верховна Рада хотіла сама утворювати комісію для регулювання ринку азартних ігор. відбирати п'ятеро людей. Які сидітимуть і видаватимуть ліцензію, і слідкуватимуть за те, скільки українці виграють грошей в ігрових автоматах, але втрутився Михайло Саакашвілі, і втрутилась фракція «Голос», Ярослав Железняк, заступник голови фінансового комітету, сказав: Ні, так не буде. Не може Верховна Рада, в якій немає порядку і в якій є лоббізм, контролювати регулятора ринку азартних ігор. Тому законопроект переписали таким чином, що регулюючу комісію збиратиме кабмін, буде конкурс. В чому тут логіка? Верховна Рада, це як показують багато рішень законопроєктів, звільнення голови Нацбанку. Це парад популізму і парад гри на глядача. Кабмін набагато більш технократичний орган, і тому контроль і підзвітність комісії з регулювання ринку азартних ігор віддали Кабміну, і мені особисто це рішення правильне. Тому що Верховна Рада не впоралась, би, враховуючи лобійські зусилля. Борис Баум, це нагадаю, нашим глядачам. Позаштатний радник заступника голови офісу президента Кирила Тимошенка бізнесмен, який брав участь в розробці цього законопроекту, і який зі своєї сторони підштовхував Володимира Зеленського, що ось це треба зробити. Це треба робити, тому що якщо Зеленського не підштовхувати, він нічого не робить. Він вариться в своєму соку. І він Борис Баум довів зі свого боку, з офісу президента, цей законопроєкт до реалізації. Там важливо було. Протистояти лобізму гравців лотерейного ринку там важливо було протистояти. Ну наприклад, таким речам казино не хочуть ідентифікувати клієнтів. Так? Казино хочуть працювати з клієнтами анонімно. Ринок намагався пролобіювати, щоб ти приходячи в казино чи в покер-клуб, Ніяк не підтверджував свою особу, але законопроект прописали так: що кожен, хто заходить грати в казино, повинен бути пройти ідентифікацію. Тобто в нього буде, скажімо так, картка члена клубу Казино. І казино знатиме, хто прийшов грати, знатиме всі всі імена. Для чого це потрібно? Як це пояснили депутати? Є така проблемна річ, як Лудоманія або ігроманія. Це коли людина так забирає там останню тисячу гривень з сімейного бюджету, або й бере кредит в кіоску біля метро, і йде робить ставку в залі ігрових автоматів. Це проблема, тому члени сім'ї. Дружина, діти, чоловік зможуть поскаржитись в комісію регулювання ринку, якщо щось, в нас в сім'ї є проблема. Наш там мій чоловік, наш батько, моя дружина програють багато грошей в казіну. І тоді комісія зможе заблокувати цього гравця а, і... і його тоді не прийме жоден такий заклад, ну жоден легальний. Йому доведеться або шукати собі щось підпільне, або не грати, і лікуватись від Лудоманії. Це застереження. Плюс 21 рік вік. Правильно? 21 рік. І більше того, навіть якщо людина сама відчуває, що в неї є проблема з лудоманією, вона може звернутися до комісії і попросити що, будь ласка, забороніть мені грати, анулюйте всі мої входи до казино на якийсь час. І комісія. Тоді анулює, і людина не може зробити ставку, принаймні в легальному, легальному казино. Тут ще важлива важлива відмінність, наприклад, від ринку казино Лас-Вегасу. В українських казино не можна буде палити всередині і не можна буде отримувати подарунки від закладу в якості алкоголю. Тому що в Лас-Вегасі, наприклад, я Ну так і в Україні було Де, до закриття багач... цього ринку, да. що офіціант може пригостити тебе віски, коли ти сидиш за рулеткою. Uh, і так само в Лас-Вегасі можна палити в казино. Ну тут вже різні uh, законодавчі культури, uh, тому що ця ось культура міського відриву назвемо її так. Вона в Лас-Вегасі дуже розвинута в Укрв в... Україні трошки інша ситуація. Цю культуру міського відриву треба будувати uh, і... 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 і розвивати. І де ж де ж ця культура може розвиватись? Я поговорив з багатьма uh, туристичними експертами. Поговорив з Мар'яною Олеськів, це голова державного агентства з питань туризму з приватними гравцями. Що де ж нам будувати ці казино? Всі, звичайно, вказують на Одеський регіон, місто Одеса і уся ця територія Кароліна Бугас, Затока. Ось ці всі місця. Що там є великий потенціал тому, що. Коли людина приїжджає грати в казино, вона ж не може там грати цілодобово. Так, їй вона там, скажімо, ніч проводить за ігровим столом, трохи поспала, поїла. Їй потрібно або екскурсія, або море, або якісь інші розваги. І Одеса все це може дати, щоб поєднувати всі ці види відпочинку і отримати емоцію, за якою людина приїжджає. Але ж великий потенціал в Західної України. Наприклад, в місті Трускавець у Львівській області є два п'ятизіркові готелі з достатньо великим номерним фондом, які вже сьогодні, ну або коли Зеленський підпише законопроект, можуть купувати ліцензію і організовувати там казіно. Трускавець може бути дуже цікавим. Міжнародним туристам я розмовляв з компанією Кольєрс Україна. Кольєрс це велика компанія, що займається нерухомістю. Вона активна на ринку нерухомості Лас-Вегаса, в тому числі. Тому вона добре знає, як повинен виглядати цивілізований ринок азартних ігор. От вони дуже вірять в потенціал трускавця. Робити ці великі казино ресорти, залучати інвестиції. Ну і в східній Україні статус столиці Азартних ігор хоче закріпити за собою Харків. Група DCH бізнесмена Олександра Ярославського, вже заявила про те, що буде влаштовувати казино в харків Палас Хотел. Це великий п'ятизірковий готель. І от ще важлива річ, що всі ці великі готелі. вони... Не створюють казино на своїй базі, вони просто здають в оренду. Заходить професійний оператор казино. Всі вони хочуть працювати з міжнародними операторами казино, і цей міжнародний оператор бере в оренду готельну територію, зали, приміщення і влаштовує там казино. Так так це працює ну і це напевно цивілізовано, тому що готелі не мають потрібної експертизи, тому що це і технологічно складна справа, і безпековий аспект присутній, і потрібний потрібен маркетинг. Тут бажано мати мати справу з фахівцями. Знову ж таки, якщо брати приклад Лас-Вегасу, то в Казино обов'язково обов'язково купують на сезон якихось зірок естради. Починаючи там Брітні Спірс, бо вона резидент Лас-Вегасу на літо завжди. Леді Гага резидент Лас-Вегасу на літо. Так само про це треба подумати українським казино, про те, що ти на літо підписуєш зірку, вона живе в цьому п'ятизірковому готелі, Кожної п'ятниці-суботу дає концерт для відвідувачів Казино. Uh, і ну, цей, цей контракт коштує якихось грошей, тому що uh, знову ж таки люди, які приїжджають за емоцією, їх потрібно трошки відволікати від цього да, азарту, щоб це виглядало uh, дійсно не як лудоманія, не як ігроманія, громанія, а як відпочинок повноцінний. Якось це треба окультурити, а не щоб лише крутилась рулетка, робились ставки. І роздавалися карти. І хтось карти. в Розпачі Лоскотати виходив, нерви, да так. бо все програв. <смі> Окей, ми вже сказали, точніше, ви сказали, про Київ, наприклад, тут зрозуміло, що щось буде. Харків, Одеса і Одеський регіон, Західний регіон, а от якісь маленькі містечка. Це є там потенціал, якщо говорити про те, що зараз ну, Одеса і так туристично приваблива, Харків і так мільйонник. Трускавець і так отримує туристів. Щось таке маленьке. Чи про це поки що рано говорити? Тут питання інфраструктури. Це по в принципі, напевно, можна да, в, в голому полі збудувати величезний ресорт, але до цього треба прокласти дорогу, забезпечити, щоб це був не тільки готель, ну, тобто Херсонська, але Херсонська, басейни... Миколаївська і хто там у нас? Черкаська область відпадають бо дороги. Дороги, дійсно, дороги. І о, в цей комплекс казино-ресорту входять ж і ресторани. Треба не один ресторан, хоча б п'ять з різними кухнями. Е, треба там два-три басейни. Бажано з морською водою. Е, що ще? Е, завжди з ринком казіно рука об руку йде тіньовий ринок сексуальних послуг. Ну, треба дивитись справді в очі. Так це працює в великих містах. Uh, і ну можна вести дискусію про те, наскільки це, це потрібно легалізовувати, uh, тобто, це не просто купив ліцензію, відкрив казіно, і це і запрацювало. воно само тобі несе гроші на системний це бізнес. Систем. Що ж, а що ви можете сказати про перші кроки на шляху до легалізації ігрового бізнесу? Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Чекаємо, поки на нього підпише президент. Далі що? Uh, як очікується, президент його підпише не пізніше вересня. І він вступає в силу одразу з моменту. Ну там процедура підписання опублікування в газеті Голос України чи урядовий кур'єр. Там не передбачено якогось там через півроку якогось терміну. Тобто, одразу можна проводити продажі ліцензій. Uh, і ти, одна компанія, один бренд може купити одну ліцензію. Тобто ти не можеш створити холдинг з п'яти брендів казіно за одну ліцензію. Кожен бренд має заплатити 280 мільйонів гривень, якщо це uh, не, фізичне казино, і там то, приблизно вдвічі менше, якщо це онлайн казино. Ще одна частина про казіної це такий потенційний ризик і частий ризик. Кажуть, що там обертаються тіньові та ще й нелегальні гроші. Ми пам'ятаємо, що всі країни на планеті Земля моніторять, наприклад, ФАТФ, Та? і там окрема історія, ігровий бізнес і гроші отримані від там продажу нелегального зброю, кримінальних структур, продаж наркотиків, продаж людей і таке інше. Є щось в українському законодавстві, яке би ну от контролювало можливість легалізації гро. Кримінальних грошей через казино. Річ у тому, що українське законодавство воно ж теж виникло не на рівному місці. Воно враховувало досвід легалізації казино в Росії, проблемний ринок, в Білорусі, в Казахстані. І трохи дивились на центральну Європу. Словенія, наприклад, має легалізований ринок казино, і ці словенські казино на ресортах привабливі для італійських туристів. Це трошки міф напевно з 30-х років. Чикаго Америка про те, як казино, гангстери збирались і, значить, замовляли вбивства конкурентів під час гри в покер, преферанс чи ще якоїсь азартної гри. Це трошки теж з фільму карти, гроші два стволи. Uh, і ми будемо дивитися, як це працюватиме, але точно можна сказати, що гірше ситуація не буде, тому що кримінал набагато активніше працював ось з цими напівлегальними або нелегальними казино та залами ігрових автоматів, ніж він працюватиме з легальним ринком. Ось в цьому сірому ринку відбувалася легалізація кримінальних доходів. Ось там були і ігроманії. І кредиту нелегальне кредитування гравців, все, що хочеш, всі види порушень. Тому в плані безпеки Україна точно не програє. Ось це принаймні в цьому може бути впевним. Законопроект можна критикувати за те, що він не дає податків місцевим бюджетам. Оце, наприклад, проблема. Безпека. Ні, а от місцеві бюджети можна було би прописати, і буде, напевно, ще окремий законопроект про оподаткування, який ну логічно да, якщо в Одесі крупне казино, і вона то на що нам завозити в Одесу. У казино, а гроші всі йтимуть на Київ потрібно підтримувати місцеву інфраструктуру. і Якусь частину грошей, навіть за логікою децентралізації, варто віддавати регіонам. Ну і ще велике питання: як оподатковувати виграші? Тому що зараз, поки це питання не врегульовано, якщо ти виграєш мільйони гривень в залі, в залі ігрових автоматів, по ідеї ти маєш заплатити 18% податку на дохід фізичної особи і 1,5% військового збору. І поки не буде врегульовано, це повинно діяти так. Але як це має працювати? Чи це азартний заклад платить гроші в податкову, чи ти сам подаєш звіт? Ніхто цього не знає, Олег Валерійович Ляшко був би напевно задоволений цією ситуацією. Як ми пам'ятаємо, він же тоді декларував активні виграші в лотерею? То тепер, якщо так уже узагальнювати, а якщо всі ідентифіковані гравці, і відповідно складніше відмивати гроші, то, то що це? От основний якийсь сухий залишок. Що нам, як громадянам, про це думати? Чекати, коли відкриється? Фактично... Чи видихнути і сказати хух, у нас нарешті ринкова економіка в цій частині теж відновлюється. Фактично так: плюсів у цьому законі більше ніж мінусів, тому що Україна отримає легальний ринок казіно замість отих примітивних кіосків в кожному спальному районі, де збирались збирались невідомо хто. Тепер це працюватиме легальніше. Бюджет отримуватиме в перспективі до 10 мільярдів гривень. Щорі... щорічно. це суттєво. Іві, гроші, які які е, потрібні, і там на велике будівництво, і на боротьбу з коронавірусом, і на реформу мед, мед, медичної медици, медичної сфери. Єдине, що так, треба пам'ятати, що азартні ігри вони мають ризик, вони мають небезпеку, тому що вони затягують і в людини можуть виникати психологічні проблеми. Не, не, не потрібно закривати на, на це очі. Потрібне активне регулювання зі сторони комісії, зі сторони Кабміну про те, щоб цей ринок азарту так не, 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 не псував людям ну, не життя. Не вбував не вбував людям життя. Говорить. Так, Все. Іване, дуже вам дякуємо за коментарі, за те, що наживо сьогодні прийшли. До нашої студії я ще раз нагадаю, Іван Верстюк, економічний редактор НВ, був у нас у гостях і говорили ми про легалізацію азартних ігор. А ми, Павло Новіков, Юля Петрова. Прощаємося з вами до завтра. Почуємось у вівторок із сьомої по десяту поговоримо. Радіо НВ